Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Ігоре, доброго вам дня. Вітаємо. Ми вас не чуємо, давайте ще раз перевіримо зв'язок. Зараз чутно? Так. Так, чутно, чутно. Пане Ігоре, ще раз вітаємо, доброго вам дня. Хотіли зробити поточнення з приводу ось цього рішення закрити міські цвинтарі 16 квітня. Як я зрозумів, це рішення не міської ради, це рішення комунального підприємства «Ритуал», яке просто підтримане міською владою? Так, і комунального нашого підприємства «Ритуал». Це зроблено з цілею безпеки наших мешканців, бо дуже багато кладовищ, які є в нас, вони так працюють, але є кладовища, які зараз неможливо відвідувати, бо там є певні опасності щодо замінування. Бо в нас велись активні бойові дії, і наш противник, він обстрілював кладовище, він мінував кладовище, дистанційно мінував кладовище. І є кладовище, яке зараз ще не розміноване, бо зараз наші мінери, вони працюють на полях Харківщини, бо нам потрібно, щоб сільхозугоддя були приведені у порядок і, можливо, бути, щоб була посівна. Тому ми прийняли таке рішення. Крім цього, буде посилене патрулі, патрульна поліція буде уважно патрулювати кладовище з тим, щоб ні в якому разі не допустити нещасних випадків, які можуть бути. Мова йде про закриття кладовищ на який термін? Тобто на Великдень і весь тиждень, поки йдуть ці поминальні дні, вірно? Чи це буде Великдень і наступні вихідні? Яким чином організувались тут? Ми хочемо, щоб були закриті кладовища на Великдень. Це обов'язково. Потім ще один-два дні. І потім ми відкриємо кладовище для відвідувань, бо люди хочуть відвідувати своїх родичів. Зрозуміло. Але безпека на перш за все. З приводу, можливо, вашої співпраці або розмов із представниками релігійних організацій. Минулого року, ми пам'ятаємо, був такий чудовий досвід. Він, до речі, дуже гарно оцінений головним управлінням патрульної поліції в Україні. Ми сьогодні про це спілкувалися в рамках нашого ефіру. Коли поліція або місцева влада самі домовлялися з священнослужителями, щоб вони проводили освячення пасок впродовж світлового дня. Не тоді, коли відбувається комендантська година, а от, наприклад, як минулого року, кожні дві години люди могли приходити, не було натовпів і, відповідно, були дотримані всі норми безпеки. Така робота проведена цього року? Так, так. Взяли наш досвід, який був у минулому році. І хочу сказати, що усі священнослужителі, вони будуть проводити освячення пасок у світову день. І це не стосується комендантської години. Комендантська година як була, так і буде. І у цей час, у час комендантської години, не буде освячення пасок, не буде проводитись служби у церквах. Тому це теж той досвід, який ми перейняли з минулого року. І хочу подякувати усім нашим священнослужителям, які відгукнулись на цю пропозицію. І будемо також працювати далі. Пане Ігорю, ми сподіваємося, що в цей день буде тепло всім на душі. А от стосовно тепла в наших оселях, опалювальний сезон позаду. І ми розуміємо, що вже місцеві влади починають готуватися до нового опалювального сезону. На Харківщині з цим було складно, тому що місто, яке постійно під обстрілами, зокрема, одне із міст, яке постійно під обстрілами. Розкажіть, будь ласка, про підготовку до наступного опалювального сезону. Хочу сказати, що ми пройшли найважчий опалювальний сезон, який був за всю історію міста Харкова. І хочу сказати, що вісім разів ми повністю перезапускали систему опалювання. Це безпрецедентний випадок в історії України. Хочу подякувати усім тепловикам, водяникам, нашим комунальникам, героям, до речі, які працювали на те, щоб в оселях громадян було
тепла. І це хочу сказати, що ми пройшли цей опалювальний сезон по оцінкам на відміну. Але зараз ми вже почали готуватися до нового опалювального сезону. Дуже багато потрібно зробити, бо противник, наш ворог, буквально влучав у усю критичну інфраструктуру. Я маю на увазі трансформаторні підстанції, водогіни, теплові мережі. Дуже-дуже багато потрібно буде зробити. І зараз ми приступили вже і робимо все, щоб наступний опалювальний сезон був кращий, ніж цей. Стосовно інших ключових комунальних служб у місті, чи можете ви дати оцінку готовності цих комунальних служб реагувати на виклики, від яких, ну, звісно, місто Харків не застраховане сьогодні, на жаль? Ми застраховані від прильотів С-300, бо дуже мала відстань до російського кордону і постійно нас можуть ракетами С-300. Но хочу сказати, що усі комунальні служби працюють у штатному режимі. Ми працюємо, ми вивозимо сміття, ми постачаємо водопостачання, електропостачання, працює міський транспорт. До речі, безкоштовно працює міський транспорт. Тому всі комунальні служби, які є, працюють у штатному режимі. Ми приводимо до ладу міста, бо дуже було багато прильотів, дуже багато було руйнувань. І зараз у нашу так звану зелену весну ми працюємо над тим, щоб привести місто у гарний порядок. До речі, хочу сказати, що місто чисте, дуже чисте, і всі відмічають це. Це наша марка, це наша фішка, це наш стиль. Тому будемо висаджувати квіти, будемо проводити місто у порядок. І хочу сказати і подякувати усім містянам, усім нашим комунальникам, які працюють на те, щоб місто було чистим, ухоженим, до речі, таким, як ми звикли його бачити. Ну, ми за вашою спиною бачимо, так, охайно дуже площу, дуже чисто і дуже сонячна погода, так? Так, це наш символ. Пане Ігорю, чи повертається бізнес до Харкова? Як працюють зараз підприємці, як намагаються знову повертатися до звичного ритму життя, наскільки це можливо? Сказати, я вдячний нашому бізнесу, який поступово повертається. Так, певні кроки вже є, відкрити практично усі супермаркети, магазини, відкрити службу битового обслуговування. Тому все працює, відкрити ринки. І поступово бізнес повертається. Я дуже хочу, щоб наша індустрія повернулася, щоб запрацювало производство. Бо це дуже-дуже важливо для усіх харків'ян. Тому будемо створювати усі можливі умови у військовий час, щоб бізнес у Харків повертався. Дякуємо. Пане Ігорі, спасибі вам. Дуже. Бажаємо вам спокійного, гарного дня. Ігор Терехов був з нами на прямому зв'язку. Міський голова міста Харків.